Руку! Її ясновельможність, милість, її королівська величність, дама червова. І король. Хто пофарбував їх у червоний? Хто наважився таке зробити, того звелю я вбити. Злодії без зайвих слів позбавляються голів. Це не я, ваша величність, це всі. Я заперечував, але Онастус підмовив. Ти? Ні, він. Все таки двійка. Ні, це трійка. Досить. Усім зітхнути голови. За цей жахливий колір їх треба покарати. Як можна білі троянди в червоний розмалювати? Мовчати! Помилуйте їх, вони так старалися. Це ще хто така? Тільки не хвилюйся, Люба, я сам усе з'ясую.